І так, дорогі друзі, ми вертаємось до нашого попереднього сценарію. Ми йшли по парку, перед нами йшла тісна дівчина. Вона впала, знепритомніла і лежить, і ми вирішили надати їй домедичну допомогу. Почнемо з самого початку. Подивилися, місце безпечне. Вона одна, більше нікого навколо неї немає. Є люди поруч, які блукають поле, які можуть нам допомогти. Що сталося, не зрозуміло. Але ми вирішили до неї все-таки підійти. Підходимо, як звикло, з боку лиця. Засовуючи на притомне. Ви мене чуєте, за все гаразд, не реагує. Мужчина в сірі в сфері, підійдіть, будь ласка, до мене, мені ж вам буде потрібна ваша допомога. Засовуючи, вона дихає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Не можу збагнути, чи дихає, чи вона чи не дихає. Я вирішив перевернути її на спину. Фіксую голову і шию, знаходжу важе коло правої кубової кістки, перевертаю, акуратно опускаю голову, роблю ревізію ротової порожнини, чисто висовую нижню щелепу до гори і слухаю, чи вона дихає. Слухаю, відчуваю, бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вона взаправду не дихає, нема жодного руху. Будь ласка, виключте швидку, скажіть, що вона це постраждала, яка непритомна і не дихає. З цього моменту я зразу приступаю до проведення заходів серцево-легеневої реанімації. Але цей епізод буде на манекені. І так мій напарник викликає бригаду швидкої медичної допомоги і в повідомленні говорить, що мем постраждала, який непритомний і не дихає. Відсутність дихання – це команда для диспетчера Центру екстреної медичної допомоги, що у нас є невідкладний екстрений випадок, який вимагає проведення заходів серцево-легеневої реанімації, і приїде карета швидкої допомоги, яка додатково обладнана засобом для оживлення людини. Що роблю я далі? Я після цієї команди негайно приступаю до дорослій людині для натискання на грудну клітку. Для цього я візуально заходжую середину. Одну з своїх рук кладу так, що вона торкалася тільки цією частинкою до грудини. Для цього мені зручно взяти пальці в замок. Стою максимально близько до тіла постраждалого, виключаю обидва лікті. І таким чином я вже масою свого тіла практично прогинаю грудну клітку приблизно на 2-2,5 см. І далі роблю 30 натискань з частотою не менше 100, не більше 120 за хвилину, з глибиною не менше 5, не більше 6 см. Це буде виглядати приблизно так по часу і по амплітуді. І рахую вслух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 30. Після цього я зміщуюся до тіла постраждалого, закидаю голову, бо це єдиний спосіб даної ситуації забезпечити прохідність дихальних шляхів, закриваю ніс, охоплюю своїми губами губи постраждалого і роблю два вдихи. Краєм зору дивлюся, як зноситься грудна клітка. Об'єм мого вдихання в тіло постраждало рівно такий, щоб я візуально побачив, що грудна клітка пішла догори. Далі вертаюся назад і роблю те саме. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одина, двана, трина, чотирна, шістна, сімна, вісімна, дев'ятна, два, два, один, два, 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 три, два, чотири, два, п'ять, два, шість, два, сім, два, вісім, два, дев'ять, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одина, двана, трина, чотирна, п'ятна, шестна, сімна, вісімна, дев'ятна, два, два, один, два, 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 три, два, чотири, два, п'ять, сім, два, вісім, два, дев'ять, три. Раз. І так далі. Кожна здорова людина, яка має середньостатистичну статуру і фізичну підготовку, може якісно зробити на більше 5 циклів 30 натискань на грудну клітку до 2 дихань дорослій людині. Після цього її треба обов'язково поміняти. І дуже часто виникає ситуація, коли один рятувальник працює, я навколо багато бажаючих людей допомогти, ніхто допомогти толком не хоче, але це треба робити обов'язково, бо з кожним наступним натисканням амплітуда стискань зменшується і ефективність того мінімального кровотоку, який ми забезпечуємо своїми рухами, знижується. Тому треба людей переконати в тій допомозі. Зараз ми з моїм напарником покажемо вам процедуру зміни, як ми це будемо робити. Так, ми зараз з напарником будемо працювати вдвох.
Раз, два, три, чотири. Богдана, поможи мені, я втомився. 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 3. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Так, дякую. Дорогі друзі, а тепер давайте ми розглянемо, що ж відбувається в організмі людини при проведенні заходів серцево-легеневої реанімації на домедичному етапі. Серце – це порожнистий м'язовий орган, який має здатність пропускати кров тільки в одному напрямку. Коли ми стискаємо серце, ми його стискаємо між грудиною і грудними хребцями. Воно з себе вичавлює маленьку порцію крові. Після цього, як ми відбираємо руки від грудної клітки, грудна клітка розслабляється, присмоктує до себе кров, і кров по венозній системі знову заповнює камери серця. Ми знову його стискаємо, таким чином з кожним натиском тиск в судинній системі зростає, зростає і зростає, і доходить до того мінімального рівня, яке підтримує життя на самому ледве живіючому рівні. Це дуже добре видно з наступного графіка, який зараз вам намалюю. Отож, коли в людини виникає гостра затримка кровобігу, в неї систолічний тиск знаходиться на рівні нуля. З кожним натиском на грудну клітку тиск в судинній системі буде підвищуватися і за якийсь незначний проміжок часу стабілізується приблизно на рівні 30 мм тутного стовба. На сьогодні чітко доведено, що тих 30 мм тутного стовба забезпечує оцю максимальну виживальність громадян, які знаходяться в стані клінічної смерті. Для дорослої людини, а доросла людина в реанімації – це людина віком від 8 років і старше, ми зразу робимо 30 натискань. При частоті 100-120 це буде приблизно тривати 15-18 секунд. Після цього ми припиняємо натискання, робимо два вдихи, і два вдихи повинні тривати не більше 5 секунд. За цей час тиск знову падає до мінімального рівня, до нуля. При кожному наступному натисканні на грудну клітку тиск знову буде підвищуватися і забезпечувати стабільність. Цей графік дуже наочно демонструє, наскільки важливо мати м'язеве чуття і м'язеву силу для того, щоб забезпечити необхідну амплітуду коливань. Бо коли ми будемо не дотискати, то тиск в судинній системі буде менше, і це вже різко впливає негативно на виживальність пацієнтів. Тобто тільки тренування забезпечить вироблення м'язевої пам'яті для того, щоб забезпечити певну стабільність артеріального тиску в судинній системі, яка забезпечить виживання наших постраждалих.